Artbook дозволить заощадити час на підготовку до уроків та їх проведення. Плануйте навчання завдяки вбудованим навчальним планам та розкладу уроків. Створюйте інтерактивні презентації з конструктором уроку від Artbook, додаючи різні формати контенту. А тоді проводьте уроки для учнів, використовуючи додаткові інструменти – колесо фортуни, дошку для малювання, перевірку присутності учнів.